спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Доброго дня всім! Шево, я чув, що у нас в Україні є одні з найбільших у світі печер. Невже? Може там є цілі світи, і в них живуть інші люди? Чує моє серце, що наступна історія буде підземною. О, а ми потрапили у день перед Великоднем. Дзвони про це сповіщають. А яка це легенда? Про печери чи про Великдень? Думаю, що вони якось пов'язані між собою. Невістко, а кинь шкаралупу з яєць, якими ми Пасху мазали, у річку. Навіщо, мамо? Щоб брахмани знали, доки постити. Які там брахмани? Ще до річки попрусь зі сміттям. Тут викину. Давай кинемо все-таки шкаралупу у воду. Хто зна, навіщо це? За легендою, були колись велетенські печери під нашою землею. І там жили люди, рахмани. Та входи туди завалились. І тепер у підземний світ потрапляють лише деякі ріки. А до чого тут яйця? Ти диви, підземний світ рахманів. А скільки тут церков? Рахмани дуже побожні, дуже часто моляться. І у Великодній піст зовсім нічого не їдять. А звідки вони знають, коли Великдень настає? Тут же немає днів і ночей. Не знаю. О, дивись, наша шкаралупка допливла. Ой, їй несе рікою далі. О, щастя! Шкарлупка з великодних яєць припливла. Піст закінчено. Рахмани, завтра у нас Великдень. Так от для чого перед Великоднем кидати шкарлупу з яєць у ріки? Щоб рахмани знали, що піст закінчується. Інакше вони можуть з голоду загинути. Що ж станеться, коли всі українці забудуть кинути у воду шкарлупу? Не переживай, я тепер її носитиму до річки кожну передвеликодню суботу. Дзвонять, неначе з-під землі. Так це дзвони рахманського Великодню. Шкарлупа пливе у підземний світ цілий тиждень. Тому їхнє свято настає на тиждень пізніше, ніж наш. І почути цей передзвін можуть лише побожні, чисті душею люди. Тому, любі глядачі, будете в печерах, помовчіть і послухайте, чи не чути рахманських дзвонів. І нагадуємо, що найбільші печери в Україні є на Тернопіллі.